я нам важко сказати. Кожен вирішує сам для себе. Ну, можливо, я в кіно можу сходити. А ну, якийсь день народження чи свято десь публічно, напевно, я б не робив. Ну, я гадаю, що воєнний стан потрібні, може бути, якісь розваги, щоб не поїхати дахом, як кажуть. Ну, можливо, кіно якесь, але відмовились від клубів та інших таких. Ну, я гадаю, що це не потрібно зараз і не той гумор. От. А, в общем, чому ні? Ну, я хочу сказати, що в домі ми все одно празднуємо, як би як там не було. Свято є свято. Може, не так пишно, але відзначаємо. Я вважаю, що їх треба дозволяти це робити, тому що сидіти в квартирі – це деградируєшся. Треба общення – це саме, знаєте, саме дорогое і безцінне – це общення з людьми. Сейчас нет. Вот иду сейчас на день рождения, очень грустно. Я понимаю, что сейчас никаких ни развлекательных мероприятий нет, и все не работает почти для этого. Но жизнь продолжается. Будем надеяться на самое лучшее, ребята.